Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до Ефесян. Браття, кожному з нас дана благодать в міру Христових дарів. Тому й сказано, вийшовши на висоту, полонив полонених і дав дари людям. Те вийшовши, що означає, як не те, що він був зійшов униз і у найнижчі частини землі. Той же, хто був зійшов униз, є той самий, що вийшов вище всіх небес, щоб усе наповнити. І він настановив одних апостолами, інших пророками, ще інших євангелистами, пастирями і вчителями для вдосконалення святих на діло служби, на будування тіла Христа. Поки ми всі не дійдемо до єдності у вірі і до повного пізнання Сина Божого, і не станемо дорослим мужем у міру повного зросту повноти Христа. Коли сьогодні у Євангелії від Матея чуємо, як Христос починає проповідувати і проголошувати Євангеліє Царства по всіх найбільш забутих кутках вибраного народу, люду Божого, якого Господь покликав і прибрав собі на народ вибраний. Бачимо, як ця надія спасіння, як Бог знову починає шукати розпорошених, проголошуючи їм Його спасіння, Його приязнь, пропонуючи Його власну приязнь, Його присутність. Апостол Павло сьогодні з нами разом також у літургії для спільноти до Ефесян пише, роздумуючи про цей самий прихід Христа. Наповнив собою все. Чому? Тому що зійшов з небес, щоб війти в найбільші глибини. Але потім також, наповнивши собою все, знову приходить на небеса, щоб обдарувати, проголосити про тих, кого обрав. Сьогодні також апостол Павло пригадує, споглядаючи Христа, власне, в цій його христології, в цьому слові про Христа, пригадує також кожному з нас, що ми є обдаровані Христом, що кожен з нас отримав особливий дар для того, щоб покликання, яким ми покликані, могли реалізувати, могли його сповнити в нашому щоденному житті. Тому одних Господь обирає апостолами, іншими проповідниками, пророками. Кожен у його церкві має якесь своє завдання і місію. Неначе запрошує апостол Павло сьогодні подивитися до нашого фаху, до нашої професії, до нашого життя, як до покликання. Бо саме до цього покликав нас Господь, щоб в тому, що ми вчимося, працюємо, могли глибше вірити, глибше знайти Христа. І в тому, що робимо і як робимо, могли його проповідувати. Саме це означає дозволити, щоб Христос зростав у нас до повноти. Господи Ісусе, і ми також маємо ті частини в нашій святині серця, де є темрява, де потребуємо проголосити Твоє Слово і Твоє світло. Також і ми в нашому щоденному житті маємо місця і особи, з якими нам є важко, яких часом боїмося темряви і хочемо від них відділитися. Допоможи нам, Господи, бути Твоїм світлом, бути Твоїм милосердям і Твоєю любов'ю
для тих, хто є в потребі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.